Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення, певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору, просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Сецесіон з германської мови перекладається як відокремлення. Порідним словом є сепарація, відокремлення якоїсь частини цілого. Термін, виникнувши в Германії, сецесіон визначив відокремлення деяких митців від інших. Задля спільної мети – розвитку нового напрямку в мистецтві на ґрунті потужної течії стилю арт-нуво. Визначення цьому терміну надав Георг Хірц, який народився 1841 року в Германії, Тюрінгія. Та помер 1916-го. Він був визначним мистецтвознавцем та видавцем славнозвісного часопису «Югенд». З самого свого початку виникнення явища сецесіон створював супротив академізму і засвідчував свою прихильність модернізму. Як вже було зазначено у минулих частинах, у 1890-х роках на хвилі промислової революції під час майже щорічних революційних винаходів, що змінювали образ життя людства, в суспільстві панувало бажання нових звершень. Було нестримне волевиявлення перевершити минулі здобутки на всіх теренах та утворити щось революційно нове. Адже хіба не повинно виникнути нове, подібне до високого відродження у новому тисячолітті, де вже панують неймовірні механізми та залізо? Саме це і була естетика, що асоціювала себе з новими реформами у суспільстві нової генерації, де не було потреби в естетиці минулого. Для людини заліза не було необхідності у несправжньому мистецтві попереднього декорування. Перше коло митців сецесіону було створено в Мюнхені 1892 року. Через те, що Мюнхенська академія мистецтв не зважала на творчість багатьох митців сучасності. Бруно Пігельгайн народився 1848 року Германія, Гамбург, а помер 1894. Його праця «Мадонна з дитиною», «Олія», 1884 рік. Хьюго фон Хаверман народився 1849 року, Германія, Баварія, та помер 1929. Його праця «Жінка за ліжком», «Олія», 1908 року виконання. Франц фон Шток народився 1863 року, Германія, Баварія, та помер 1928-го. Його праця «Автопортрет», «Олія», виконаний 1905 року. Альберт фон Келлер народився 1844 року, Швейцарія, Айс, та помер 1920-го. Його праця «Подорож до пекла», «Олія», 1912 року виконання. Готгард Кугель народився 1850 року, Германія, Любек.
та помер 1915-го. Його праця – «Безпечна місцевість для наших богів». Гравюра 1896 року виконання. Загалом їх було 96 митців Мюнхену, які одночасно покинули спілку митців та заснували свою. Через те, що багато хто з них був неабияк талановитим, їх творчість майже одразу почала підтримувати місцеве населення. А інформаційні видання створювали неабиякі умови для великої кількості замовлень. Вся Германія майоріла шпальтами. У цьому мистецтві можна побачити життєдайну силу творчості Германії. Тепер можна сподіватись на те, що творча ситуація в Германії значно покращиться. Сецесіон Мюнхену – це великий актив для усієї Германії. Зрештою, влада міста не мала змоги спиратись такому виникненню творчого натхнення. У Мюнхені 1893 року було побудовано окремий будинок для проведення виставок сецесіону. За декілька років кількість митців у Мюнхені почала перевищувати їх кількість у Австрії та Берліні. Виникнення сецесіону було значною подією у мистецтві Європи тих часів і мало вплив на мистецтво Сполучених Штатів Америки та Японії. Діяльність митців захопила увесь культурний майданчик мистецтва, що вплинуло на музику, літературу, архітектуру, певною мірою підтримуючи загально визнану революцію в мистецтві Європи тих часів. Сецесіон у Берліні 1898 року. Провідним митцем берлінського кола був Макс Ліберман, який народився 1847 року в Германії, Берлін, та помер 1935-го. Його праця – «Вулиці Мілану», «Пастель», 1898 року виконання. До нього долучився Луїс Корінц, який народився 1858 року в Германії, Прусія, та помер 1925-го. Його праця «Мінливі часи». Початок виконання 1898 року та завершення 1900-го. Олія. Якщо розглянути події, які відбувались у Берліні більш детально, то ми побачимо, що завдяки дуже великим розбіжностям між митцями Берліну під час великої берлінської виставки ще у 1891 році, які спонукали до події, що розмежовували творчість на сучасну та класичну. В ті часи у колі художників було сформовано напівреальну спілку 11-тьох. Ті, хто туди входили на той час, ще не відмежовувалися від інших остаточно. Однак це було початком наступних подій. Впродовж подальших 8 років все більше митців Берліну були позбавлені уваги спілки, а поодинокі виставки таких митців дуже жорстко критикувались та піддавались сумнівам офіційно. Цього не можна було довго витримувати, особливо коли значного успіху досягли митці Мюнхенського сецесіону. Берлінська спілка сецесіону була порівняно невеликою, однак завдяки її визнаним працям вона стала важливою у подальшому розвитку стилю. Саме у Берліні відбувся подвійний сецесіон, з якого у 1910 році було створено визначне коло експресіоністів та подальший розвиток стилю експресіонізм у дизайні та архітектурі. Зрештою, головними причинами берлінського сецесіону було не виникнення нового стилю та не сприйняття його у колі сецесіону,
Цікаво зазначити, що справжньою метою, яка спричинила подвійне сецесіон в Берліні, це початок виникнення націоналістичного руху. Політичним рухам потрібно було розколоти суспільство, а потім згуртувати його навколо єдиної націоналістичної мети. Сецесіон, як стиль, мав явні образні витоки арт-нуво і як найкраще підходив задля прикладу іноземної інтервенції у внутрішні культурні справи германського суспільства. Гасло «бути германцем» – це значить мати культурну ідентичність, набувало все більшої популярності. Германія все більше жадала набути особливого статусу провідної європейської держави, що очолить усю Європу. Тому представників сецесіону було поступово репресовано різними шляхами. Спочатку у Берліні, а потім і в Мюнхені, та з часом і по всій Германії. Попри те, найпотужнішим етапом розвитку стилю стала асоціація у Австрії, Відні, створена у 1897 році. Її засновниками були серед багатьох Карл Молл. Народився 1861 року в Австрії. Відень та помер 1945-го. Його праця «Римські руїни в Шонбрун» 1891-го року виконання. Олія Макс Курцвел народився 1867-го року Чехія. Бізнець та помер 1916-го. Його праця «Жінка у жовтому одязі» 1899-го року виконання. Олія Вільгельм Мернацік народився 1853-го року. Германія, Баварія та помер 1906-го. Його праця «Ворота до раю» 1906 року виконання. Олія Йозеф Марія Ольбріх народився 1867 року. Австрія Опава та помер 1908. Його праця – це проєкт будинку Ернста Людвіга у Дартнштаді, побудований 1900 року. За проєктом, будинок та його планування було розраховано на використання задля виставкової площі приватних колекцій мистецтва, а також приватної майстерні для митців. Ольбріх у своїх проєктах активно залучає круглу форму, геометрію, структурність, чіткість, пошук золотого перетину. Коломон Мозер народився 1868 року. Австрія, Відень, та помер 1918. Його крісло для відпочинку на курорті міста Пуркерсдорф. Об'єкт створений 1903 року. Має кубічну форму з вертикальними вкритими поливою дерев'яними прямими. Місце для сидіння оздоблене очеретом, пофарбованим у чорно-білі кольори. На самому своєму початку розробка таких меблів була запланована для щорічної виставки сецесіону 1900 року, після чого було придбано власниками курортного закладу. Йозеф Хофман, який народився 1870 року, та Австрія, Моравія, та помер 1956-го. Його крісло у кабінеті головного лікаря на курорті міста Пургерсдорф 1903 року виконання. Об'єкт вироблено переважно з деревини, вкритою білою поливою, оздоблений бавовною та візерунком. Саме Йозеф Гофман будує будинок відпочинку Альпах Пуркерсдорф. Початок будівництва 1904 року та його закінчення 1906 року.
Для цього проєкту було створено чимало виробів спілкою митців сецесіону. В архітектурі споруди це прості, нічим не примітні форми з великими отворами для вікон, які прикрашає лише квадратний розпис. Будівлю було відновлено у 1995 році. Внаслідок чого було проведено чимало реставраційної праці. Наразі він використовується як будинок для елітних людей. Гофман у своїх проєктах активно залучає квадратну форму, геометрія, структурність, чіткість, пошук золотого перетину. Архітектор Отто Вагнер народився 1841 року, Австрія, Відень, та помер 1918-го. Особливим для мистецтва сецесіону є проєкт церкви Святого Леопольда, що було розпочато 1902 року та завершено 1907-го. Про які вже йшла мова раніше, через те, що його оформлення фасадів вирізняється особливими скульптурами у новітній на той час стилізації арт-деко. Це хрестоподібна за формою будівля у плані. Її прикрашає величний золотий купол. Головний фасад виокремлено вітражем, який спроєктував Коломан Мозер. Також вільно розташованими колонами, прикрашеними скульптурою на завершенні. Оздоблення фасаду виконано мармуровими плитами, які закріплено мідними кріпленнями. Підлога має невеликий кут нахилу до вівтаря. Архітектору вдалося сформувати основні принципи зародження будь-якої нової стилізації, де провідну роль відіграють особистості, що не можуть не брати до уваги своє життя. Така праця відбувається з огляду на функціональні питання, які ставить суспільне оточення, де інтер'єр обов'язково повинен підпорядковуватись утвореній архітектурі. Беручи до уваги свої принципи формування простору, Отто Вагнер все ж таки був значним прихильником сецесіону і у своїх проєктах більше підпорядковувався думкам, що стосуються нових тенденцій в архітектурі та дизайні. Віденську спілку, так як і інших, їх відрізняв радикальний супротив Австрійській академії мистецтв. Початком конфлікту слугував розпис стелі Віденського театру «Бургертеатр», що розпочався 1886 року та був завершений 1888-го. Його розробляли на той час представники сецесіону Густав Клімт, що народився 1862 року, та Австрія Баумгартен, помер 1918-го. Ернст Клімт, який народився 1864 року, Австрія Баумгартен, та помер 1892-го, та Франц Матч, який народився 1861 року, Австрія, Відень, та помер 1942-го. Після тих подій вже у 1897 році Йозеф Ольбріх проєктує споруду, що несе назву «Будинок сецесіону». Початок проєкту 1897 року та його завершення 1898-го, Австрія. Архітектура споруди має вигляд поєднання декількох об'ємів. Характерною ознакою фасаду цього будинку був купол, створений зі стилізованих лаврових листів. Інтер'єри, вікна, розписи фасадів цього будинку були оформлені Коломаном Мозером. Характерними є фрески античного хороводу, створені 1898 року, що передували завершенню будівництва цієї видатної споруди. Будинок на площі Карлплац став постійним місцем проведення виставок сецесіону. Цікавим є напис над головним входом у цей будинок. У перекладі з латини
часу його мистецтва, мистецтво його свобода. Слова, що мали на меті виразити суспільні почуття мешканців Відня. Цікаво зазначити, що першу виставку сецесіону у цьому будинку так і не змогли зробити з різних причин. Її провели у сусідній споруді спілки садівників. Однак будинок сецесіону ще не добудований, явив собою маніфест митців, які започаткували цей напрямок модерну. Його архітектура залишається молодою та забезпечує сучасні умови для проведення мистецьких заходів і дотепер. Після першої віденської виставки сецесіону 1898 року, до якої було підготовлено проекти виставкової зали усіма членами спілки. Головним дизайнером вважається Марія Ольберг, і він розробляв ескізи та перспективи до фасаду експозиції, а також займався розробкою усіх технічних креслень. У 1898 році спілка почала видавництво власного часопису «Ver Sacrum», який видавався з 1898 року і до 1903. Таку саму назву також мав певний ритуал шанування богів. Напередодні весни, у часи розквіту Римської імперії, офіційний часопис Асоціації австрійських митців, що входили до Австро-Угорської імперії, у ньому були викладені основні тезиси початкового етапу Віденської сецесії. Часопис виходив майже у квадратному форматі, і за кожен номер відповідав окремий гурт митців. «Ver Sacrum» вніс значний вклад у поширення ідеї нового мистецтва. Надаючи широкий спектр інформації, був багато ілюстрований, виглядав подібно до книжкового формату. Перший наклад «Ver Sacrum» вийшов у січні 1898 року з текстами відомих на той час письменників. Першу обкладинку видання намалював Альфред Роллер, який народився 1864 року у Чехії, Моравія, та помер 1935. На обкладинці було розміщено зображення невеликого дерева, у кроні якого розміщено три порожні картуші, як символи архітектури, живопису, скульптури, а коріння проростає крізь діжки. Винятковим образом сецесіону вважається зображення дівчини-підлітка на сторінках першого видання, як втілення весни священної авторства Йозефа Енгельхарта, який народився 1864 року, Австрія, Відень, та помер 1941. Весняний настрій втілювали рослинні орнаменти, квітучі дерева, замріяні чи танцюючі жіночі фігури авторства членів спілки. Серед них виділявся своїм оздобленням Густав Клімт, виконавши новаторську місію пропагування нового стилю у виданні з 1900 року. З тих часів на перший план вийшла інформативна складова. З 1901 року видання почало виходити двічі на місяць. Попри те, вже наближались часи його занепаду. Перші роки свого виникнення сецесіон був більш тотожній до арт-нуво. Однак все змінила восьма віденська виставка 1900 року. Характерною ознакою була більша кількість декоративного мистецтва, де у працях досить сильно виявилось відокремлення спільноти від іншого мистецтва. Зокрема, Чарльз Раніє Макінтош, який народився 1868 року, Шотландія.
Глазго, бо та помер 1928-го. Його праця для виставки 1900-го року – це шафа. Чарльз Роберт Ашбі, який народився 1863-го року, Англія, Іслендвордс, та помер 1942-го. Його праця для виставки 1900-го року – це ємність для їжі. Хенрі Ван де Вельде, який народився 1863 року, Бельгія, Антверпен, та помер 1957-го. Його праця для виставки 1900 року – це ємність для квітів. На виставці також були презентовані скляні декоративні ємності виробництва Йохлот Вітвіє, засноване у 1850 році усією родиною. Чехія, Богемія. Багато в чому завдяки керівництву виробництва вони почали співпрацювати з митцями Віденської сецесії. Їх вироби отримали світове визнання та багато міжнародних нагород по всьому світу. У вазі створені 1900 року. Загалом, після цієї значної події для мистецтва сецесіону, про цей напрямок у дизайні та архітектурі почали розмовляти більше. Таким чином, зумовивши появу значної кількості проєктів приватного житла, комерційних та офісних будинків. Оскар Раске, який народився 1874 року, Австрія, Буковина, та помер 1951-го. Його проєкт «Аптеки у Білого Янгола» 1901 року виконання. Відень. Проєкт вирізняється яскраво виконаною в античному напрямку мозаїкою. Попри це, інтер'єри та часткове оздоблення фасаду деревиною тотожне до стилю «Югенд». Оскар Мармарек, який народився 1863 року, Австрія, Галичина, та помер 1909. Його проєкт офісного будинку у Відні 1902 року будівництва. Останнім потужним поштовхом до виникнення стилю було створення віденської майстерні Коломаном Мозером. І навіть коли після того, у 1903 році, у спільці виникнули конфлікти, що посприяло відстороненню послідовників Густава Клімта, які створили угрупування митців «стилісти». Попри це, до того часу вже був сформований стиль, що мав змогу існувати самотужки без підтримки виняткових особистостей напрямку. Сецесіон відзначається не тільки характерним тяжінням до арт-ново, також його ознакою є винятково особливе тяжіння до античності стародавньої Греції часів Римської імперії. Скульптура створена на дизайн інтер'єру перед покою готелю Лотієта, Франція, Париж. 2018 рік виконання. Запроєктовано дизайн студією Ательє 27, Франція, Париж. Засновано 2014 року двома дизайнерками Жозефін Фозей та Флоренс Ліпсік. Отже, архітектура Австрії напередодні Першої світової війни була однією з найбільш визнаних у цивілізованому світі. Вона мала розвинуту архітектурну школу під керівництвом Вагнера. Однак, тим не менш, сецесіон не спромігся досягти більшого у своєму формотворенні. Сецесіон не став головним стилем модерну тих часів. І головною проблемою, яка суперечила тому, на жаль, була не кількість та майстерність виняткових виконавців, а політичні обставини, які на той час було створено у Австрії, її керівництвом та родиною Габсбургів.